Формула успіху популярного закладу здається проста, втім, як і все геніальне. Гарна кухня і дизайн приміщення, що сприятиме відпочинку відвідувачів. Краса цього простору покликана дарувати незабутні, лише позитивні емоції і підсвідомо впливає на уявлення про якість страв. Адже в гарній атмосфері і солодощі здаються апетитнішими, і розмови за філіжанкою ароматної кави ще теплішими. Даний інтер'єр був создан практично вручную. Дуже мало елементів декору і дизайну була куплена в якихось бутиках або магазинах. Можна звернути увагу на світильники, на мебель ручної роботи, на м'яку мебель ручної роботи. Концепція закладу переносить нас у атмосферу невеличкого французького містечка. Стиль – Прованс. Атмосфера – тепла, практично домашня. Шафи і панелі для милих серцю дрібниць. Широкі підвіконня. 70% цього інтер'єру зроблено благодаря мебелі. Мебель є продовженням ідеї, вона красиво вписується в цей інтер'єр, вона має ті ж самі фірменні відтінки, вона зроблена по нашим ескізам в дуже спокійних оливково-фісташковій гамі. Ми імітували домашній інтер'єр. Тобто функціонально вони ніяк не нагружені, а з виду, в общем-то, ми маємо, як будто це частина либо загородного дому, либо квартири. Інтер'єр кафе-кондитерської унікальний сам по собі. Все, що його наповняє, у тому числі і меблі, створені за дизайнерськими ескізами. Якщо немає необхідності, ми виходимо від натурального матеріалу і заміняємо їх производными. То есть это либо МДФ, либо древесно-стружечная плита. А там, где необходимо подчеркнуть, бывает технологически невозможно это сделать, не применяя натуральных материалов. В частности, в этом кафе был использован массив клена, а на улице была использована сосна. Зрозуміло, що у меблів для громадських просторів є своя специфіка. Їх зносостійкість має бути підвищеною. Виробники намагаються зробити меблі такими, щоб у персоналу закладу було мінімум складнощів при користуванні ними. Вона має бути, найголовніше, естетична, має бути проста в плані уборки. Якщо, звісно, стиль не накладує якийсь відпечаток, що, допустим, мебель узорчата, і уже со своей стороны, как производителя, мы стараемся применять материалы, которые будут продлевать срок службы. Ну а поруч з функціоналом не можна не звернути увагу на вдалі рішення, розроблені сумісно дизайнером та компанією TIS. Наприклад, перегородки одночасно служать і шафами, і панелями, а ще зонують простір, як, наприклад, оригінальна етажерка, створюючи камерність окремої частини приміщення. А ось одна з численних родзинок закладу – пара вітражів, які на вході зустрічають гостей. І у них, виявляється, є свій секрет. Ідея дизайну у нас виникла в процесі поставленої задачі заказчика, коли нам потрібно було розділити потоки холодного і гарячого повітря в зимнє час року. Тому вони виконують не тільки естетичну функцію, але й являються защитою в даному випадку, щоб людям було комфортно знаходитися за цими перегородками, тому що там знаходиться зона м'якого диванчика. Хотілося б поблагодарити компанію TIS за співпрацю на цьому об'єкті. Я можу порекомендувати цю компанію для всіх інших своїх заказчиків, клієнтів, друзів, тому що совместное сотрудничество с этой фирмой, естественно, дало как бы плоды того, что мы имеем. Мы получили вкусный интерьер, эксклюзивный. Основа успіху компанії TIS – це люди, що знають свою справу і заряджені на створення якісного, естетично досконалого продукту. І це завжди допомагає досягти бажаного результату і створити ексклюзивний інтер'єр.